Замість деревного вугілля – велика партія тютюнових виробів. Чернівецькі прикордонники затримали двох українців, які намагалися ваговозами переправити до Румунії цигарки. На пункті пропуску Порубне вони звернули увагу на дві підозрілі вантажівки з вугіллям. Але поглиблений огляд виявив понад 160 тисяч пачок сигарет. Орієнтовна вартість контрабанди – 6 мільйонів гривень. Прикордонники кажуть, це рекордна партія на КПВВ. Спритників затримали, цигарки конфіскували. Під час огляду самого вантажу за допомогою щупів було виявлено тютюнові вироби, які були складені посередині причепа, а в подальшому обкладені дерев'яним вугіллям для того, щоб унеможливити його виявлення.